Добрый вечер. Вы смотрите прямой эфир 4 канала. Это программа «Деньги говорят». Я Геннадий Балашов. Сегодня мы обсудим, как бороться с теневой экономикой, а также разберем новую стратегию экономического роста Украины от Кабинета министров. Хочу напомнить нашим зрителям, вы тоже можете задать вопросы нашим гостям в студии по телефону 0800 509 222. Сегодня в гостях у нас Валерий Клочок и его визитка. Валерій Клочок, 48 років, український політичний експерт, магістр державного управління, бізнесмен. Навчався у Київському національному економічному університеті. Працював консультантом у Верховній Раді України. З 2007 по 2018 роки – голова Центрального виконавчого комітету Європейської партії України. Нашего официального ВВП Украины составляют теневые операции. Об этом говорится в результате исследования, проведенного компанией Ernst & Young. Детали в нашем материале. 23,8% від офіційного ВВП України, 846 мільярдів гривень, становлять тіньові операції. Про це йдеться у результатах дослідження, яке провела компанія Ernst & Young за підтримки MasterCard у рамках укладеного меморандуму про співробітництво з Мінекономіки України, НБУ та Держстатом. Зазначається, що значна частина тіньової економіки породжена готівковими розрахунками. 19,7% ВВП України або 702 мільярда гривень становить готівкова тіньова економіка. Решту складає негрошова тіньова економіка. Побороти тіньову економіку НБУ планують перш за все за допомогою розвитку безготівкових розрахунків. Завдання щодо детінізації економіки продовжує залишатися актуальним для України. У цьому напрямі важливою є консолідація зусиль бізнесу, українського уряду та Національного банку та всіх інших заінтересованих державних органів. Завдяки зниженню обсягів тіньової економіки, для функціонування якої необхідний виключно готівковий ресурс, зростатиме і загальний рівень економіки нашої країни. І так, тіньова економіка. Взагалі-то різні цифри завжди гуляли, говорили некоторі 50%, а некоторі заявляли о 70%. Ну от Ernst & Young об'явили о 23%. Вони, правда, не предоставили методику підсчету тіньової економіки, і, судя по всьому, скоріше всього, вони смотрять, скільки наличних ходять в обіході, і всі їх затолкали в тіньову економіку. Но тіньова економіка в Україні – це гораздо більш широке явление, чим ми можемо навіть собі представити. Іноді ви йдете пити кофе, платите за это кофе, выпиваете его, но при этом государство об этом ничего не знает, потому что вы расплачиваетесь наличными. Но даже если вы расплачиваетесь безналичными, это не значит, что эти деньги попали государству, потому что, возможно, идет смычка с чиновником, возможно, эти деньги вымываются из оборота, и с них все равно не платятся налоги. Кроме того, существует огромное количество так называемых компаний-подснежников, которые создаются на фунта, например, ну, на человека, когда подставное лицо, и какое-то время на них делаются обороты, и потом эта компания исчезает. И на сегодняшний день трудно оценить, сколько компаний у нас находится в теневом обороте. И все это сделала та налоговая система, которая стратегически построена в Украине. Начиная с 1991 года строилась вот эта система взимания с людей денег. Люди делали вид, что они платили налоги, ну а государство все время делало вид, что оно получает налоги. Но на самом деле нас тянет, скорее всего, только госсектор, а вся остальная экономика глубоко в тени. Как вы объясните такую? Ну, мені, чесно кажучи, коли я чув ці дані, також була дивна цифра в 23%. Тому що Ernst & Young доволі поважна компанія. Я не заперечую те, що вони завоювали свою репутацію у світі, вони представлені в дуже багатьох країнах. Це не секрет нікому, проводять змістовні дослідження, але разом з тим ця цифра була інтерпретована також і в звіт міністра економіки, да, фактично. Він взяв тому, як дежурну цифру. Тому мені, ви знаєте, така от співпраця сьогодні Ernst & Young із цим урядом, вона мене трохи насторожує. Навіть не трохи, а добре насторожує. Тому що за моїми такими спостереженнями, підрахунками, можна стверджувати, що у нас мінімум 40% сьогодні ВВП знаходиться в тіні. Скажіть, а методика вашого підсчету 40%? Це втрати до бюджету, фактично. Це перше. І друге, це
ті гроші, які сьогодні нібито офіційно були виведені в офшорні компанії, але насправді ми розуміємо, що це фактично узаконена детінізація. І потім це сектор, про який ви сказали, який просто неможливо облікувати. Ну і нам треба все-таки обращати увагу на те, що відбувається в сім'ї. Наскільки сім'я, получаюча, допустим, пенсіонер, получаючи пенсію, наскільки він знаходиться в тіньовому секторі? Звісно, що порахувати абсолютно достеменно неможливо. Але при рівні детінізації економіки в 20% ми мали б зовсім інші показники в державному бюджеті. Якщо, наприклад, мені в одному із дописів, коли я в себе в соціальній мережі, ми почали говорити саме за гроші, скільки було вкрадено, чи ні, мої дописувачі запитують, на твою думку, скільки грошей фактично можна було б мати додатково, аби зменшити детінізацію хоча б на якийсь там відсоток, наскільки реально її зменшити? Я вважаю, що від обсягу, який сьогодні є, приблизно 40%, якби ми опустили відсоток детінізації хоча б до 20%, ми б додатково за 2-3 роки могли мати ще один плюс бюджет країни. Це бюджет, а люди що отримують в результаті детінізації? А тепер що отримують люди в результаті детінізації? Яскравий приклад тому остання заява Гончарука, коли він сказав, що ми отакої з доброї волі пенсійному фонду, бо я зараз саме говорю про найменш малозахищені версти населення, це пенсіонери і ті, хто отримує соціальну допомогу в зв'язку там з втратою працездатності, хворіє і так далі. Це люди, найбільш чутлива маса взагалі, тому що вони, як правило, завжди потерпають від нестачі грошей. І, звичайно, що це все фінансове навантаження, це всі розуміють, воно лягає в першу чергу на бюджет. Людям вигідна тіньова економіка на сьогоднішній день? Не зовсім вигідна. Вона має бути присутня, не можна домогтися абсолютно нуля. Це ж не всі розуміють. Але справа в тому, що люди повинні отримувати достатнє матеріальне забезпечення, фінансове матеріальне забезпечення, яке держава виконує через державний бюджет. І от саме в державному бюджеті повинна з'явитися ця частка. Що дасть, наприклад, збільшення, в моєму розумінні, вдвічі збільшення бюджету? Це соціальні виплати, мінімальні пенсії, ріс хоча б мінімум вдвічі. При нинішньому порядку цін, які є на ринку. Но при этом це ще більше вб'є бізнес. Ну, чому вб'є? Ну, теоретично, давайте, от у вас мобільний телефон лежить. Грошова маса, яка з'явиться в обіході, вона буде стимулювати продажі. У вас лежить мобільний телефон. Наскільки подорожає мобільний телефон, якщо цей мобільний телефон вийде з тіні? Що на сьогоднішній день всі мобільні телефони Apple представлені на нашому ринку в тіньовому секторі. Ні, ми ж говоримо зараз про контрабанду, це вже частина ціни. Ні, це частина тіньового сектору. Так наскільки подорожає ваш телефон? Відсотків на 20%. Мінімум на 35%, тому що тільки таможенна пошлина з НДСом складає 35%. В умовах підвищення платоспроможності населення це було правильним кроком. От ще один, наприклад, механізм, який би, яким можна було б домогтися, наприклад, виведення грошей з тіні. Але грошова маса, яка б сплачувалася до державного бюджету, вона б не збільшилася. Якщо чоловік не має відношення ніякого бюджету, нічого з нього не отримує, йому не вигідно виходити з тіні. Ні, приклад. Мінімальна заробітна плата, я не випадково про неї задав. Свого часу я доволі критично ставився до такого суттєвого підвищення, яке вів ще Гройсман до 3200 гривень. Це дійсно був суттєвий удар по бізнесу. Суттєвий, тому що сплата єдиного соціального внеску, вона лягає на плечі того, хто наймає на роботу працівників, працедавця. І звісно, що перша реакція була доволі складна і фінансове навантаження було велике. Але що можна було б зробити, наприклад, в моєму розумінні? Збільшивши мінімальну заробітну плату сьогодні вдвічі, зменшивши податкове навантаження вдвічі і такий спосіб, залишивши номінальну суму сплати податку на 1 гривню, таку, як вона є сьогодні, ми б легалізували... Я нічого не зрозумів. Ви мене буквально усипіли, наверное, наших телезрителей теж. Добре, я поясню. Сьогодні ми з гривні сплачуємо 41,8 копійок податків. Якщо ми залишимо цю саму, наприклад, але обов'язково сплати... Вас слышать люди, вони думають, що і в шокі, вони відкриття для себе роблять. Я плачу більше 40% в товарі налогом. Не самі люди, це платить і роботодавець, це і платить... Ні, в кінці це платить покупатель. Всегда. Звичайно. Мы же сейчас сказали по мобильному телефону, в конце это платит покупатель. На самом деле он подорожает в полтора раза. І все ж таки, я дозвольте закінчу думку з приводу мінімальної заробітної плати. У нас просто государство все время передергивает вместе с экономистами. Я все время нацелю, кто платит налоги в Украине? Кінцевий споживач. Всегда. Звичайно. То есть мы, когда говорим о повышении налогов, мы должны говорить людям... Так я ж говорю про пониження. Я говорю про зниження вдвічі.
Я говорю про зниження. Але легалізацію заробітної плати. Тому що ще один із секторів тіньової економіки – це є заробітна плата в конвертах. Да. Ми задавали з вами контрабанду, частково прозвучало про офшори. Так? І от ще один момент – це біла зарплата. Так. Що, на мій погляд, це дає? Це не дає збільшення, от такий механізм надходжень до бюджету, але в перспективі легалізує більшу грошову масу. Тобто ми побачимо, на самом деле, реальну заробітну плату. Звичайно. Но когда мы говорим вместе с вами, что даже в президентской администрации своему секретарю платят в конверте, это делал Кучма, это делал Янукович, это делал Порошенко, я думаю, это делает и Зеленский. Потому что других источников зарплата низкая, секретарем президента никто за малую зарплату работать не будет. В цій ситуації тоді б абсолютно логічно можна було б говорити про збільшення бази оподаткування. Збільшення бази оподаткування. У вас якісь цифри є, до яких би пор ви знизили налоги? Я думаю, що от, беручи до уваги взагалі практику оподаткування і інших країн, аби ми в умовах нинішньої початкового розвитку економіки з подальшим збільшенням податків, однозначно, збільшення потім має бути, не мені, зараз зменшити хоча б до 25% на 1 гривню. 25 копійок на 1 гривню. Аби у нас був податок, ми б мали б абсолютно інші параметри і бюджету, і розвитку економіки. Ну, то це 25%? Так, 25%. Так. Сьогодні маємо 41,8, а я говорю про 25%. Це той і ви думаєте, що це виведе економіку із тіні? Звичайно, але з розширенням бази, звичайно. Ми мали б ті самі надходження до бюджету, але вивід з тіні економіки був би суттєвий. А люди, як ви думаєте, согласні були б платити 25%? Люди ніколи не погоджуються платити податки за визначення. Якби вони це знали. Тому що детінізація приведе до того, що люди будуть знати, знаєте, о тому, що вони платять. Те, що моя практика показує, сьогодні взагалі наймані працівники не хочуть платити ніяких податків. За них платить роботодавець. Так. І це все лягає на його плечі. В умовах існуючої системи це несправедливо, але це доконаний факт, який змінити неможливо. Тому саме для роботодавця треба створити умову, щоб міг він платити ці всі податки за найманого працівника. Так, да, є така проблема. Але ми б рухалися. А так руху нема. Ми навпаки себе заганяємо в тінь. Ми збільшили, наприклад, на 550 гривень так, мінімальну заробітну плату в цьому році. Додаткові надходження до бюджету, звичайно, будуть серйозні. Десь приблизно плюс 30-35 мільярдів гривень. Це хороша цифра. Но при этом приведет к сокращению рабочего. Однозначно вже привело. А ідея остання, ну, що мене вбила, просто от, ну, реально вибила, в осадок висадила, це заява Мілованова про те, що вони додатково створять мільйон робочих місць. Звертаю глядачів, за рахунок чого? За рахунок... Приймем телевізійний дзвінок і перейдемо к Мілованову, наверное. Это интересное заявление сделал. Да, алло, здравствуйте, откуда вы? Алло, здравствуйте, Геннадий Викторович, слышно меня? Да, слышим. Из Киева. Какой у меня вопрос? Значит, государство сегодня так управляет, что загнало всех людей, и людям невыгодно платить по белому. Вот. И первый вопрос, какой вы имеете выход из ситуации при данной модели управления? И второй вопрос, сможет ли партия 5-10 действительно расставить все точки над «и»? Но мы по партии не отвечаем, потому что брать на себя ответственность и говорить о том, что мы все знаем и все можем, мы можем только показывать направление. И на сегодняшний день либертарианское направление, по моему разумению, это правильный путь Украины, потому что нам надо создать зону притяжения. Потому что нам надо переманить деньги и рабочую силу, и специалистов, и вложения, инвестиций на территорию Украины с Европы. Мы соревнуемся с Европой. А также с других стран. И чтобы Украину засыпали деньгами, там, либертарианцы считают, что надо сделать минимальные функции государства, минимальные чиновников и максимально дать свободы. Потому что единственное, что мы можем миру предложить, это большую свободу, чем есть в соседних странах. Вот как насчет большей свободы? Потому что 25% это все равно недостаточная свобода. Можливо, але це, власне, моє міркування і ідеологія, про яку ви говорите, в системі оподаткування і ведення бізнесу, вона має право на життя, однозначно. Але є і вдалі приклади, є і невдалі приклади, звичайно. Вже, невдалих якщо, я не знаю. Лібералізму, да, не лібертаріанство, а саме лібералізму, ведення ліберальної економіки. Але є вдалі приклади. Міланов, ліберал, він докладував сьогодні. Ну, поки що, он сказав, бачите, що лібералізм у нас не приживається. На рахунок 1 мільйона робочих місць вони хочуть просто їх легалізувати, вже існуючи, це не створити, а приведуть інспектора з праці на підприємство і скажуть, в тебе працює незаконно працівник, значить легалізують. Ну, не об этом немного говорил. Он говорил, ну,
что нам надо привлечь инвестиции на 50 мільярдів. Інвестиції – то вже окрема історія. Я не розумію, як вони будуть залучатися інвестиції, якщо умови ведення бізнесу в цій країні, вони тебе в будь-якому випадку заганяють в тінь. Тобто всі кроки, вони спрямовані. Ну, ви ніколи не задумувались, як економіст, все-таки, що робити, щоб гроші все-таки посипались в Україну з усього світу в виді інвестицій? Ну, виключить через зниження податків. Я не випадково говорю. Якщо навіть до 25% ми опустимо, я більш переконаний, інвестиції зростуть мінімум разів у 10. Тобто єдиним двигателем для бізнесмена середньої європейської руки, там, у якого є пару мільйонів доларів, якщо він хоче удвоїти свої гроші, це вигода. Вигода, і плюс ще ж він дуже серйозно буде економити на дешевій робочій силі. Це наш сьогодні плюс дуже величезний, який треба використовувати в Україні. Чому ми не використовуємо, до мене в голову не вкладається. А в це время Милованов виступає і говорить, саме головне – строїти дороги, очищати судебну систему і як це, бізнес-няню всім роздати. На рахунок третього, це окрема історія, це маячня повна. Стосовно будівництва доріг і, звичайно, судової правоохоронної системи треба це робити. Але ж ми ж чудово розуміємо, що вкладання грошей в дороги – це дуже далека перспектива. Це треба робити, але це далека перспектива. Ну і ми людям повинні об'яснити, мабуть, що просто люди должны себе представить, что если в Европе замечательные дороги, и мы делаем у себя такие же дороги, это не значит, что к нам хлынут деньги. Однозначно. Если в Европе великолепные суды, и мы сделаем великолепные суды, это не значит, к нам хлынут деньги. Потому что у денег есть одна потребность. Они ищут, где можно сильнее размножаться. Так, так. Тому тут це визначальний фактор. І повертаючи вже до цього звіту, який Милованов власне і проводив, звіт хороший. Реально, тому що оцінка ситуації, вона правильна, вона відповідає адекватній ситуації, ті, що в нас є, вибачте за тавтологію. Єдине мене вражає, що для цього уряду знадобилося 6 місяців. Мені інше непонятно, зачем уряд нам говорив о том, що є, але не говорив о том, що робити. А тепер наступне, що робити, ця програма взагалі не говорить. Не тому що, залучити інвестицію, яким чином? А ви не замітили, що це взагалі страдання всіх політиків і всіх? Вони говорять то, що зараз, то, що було, це все плохо, а потім не говорять, що робити. Ну, ви знаєте, я думав, що в мене було багато критики до діяльності уряду Гройсмана, дуже багато. Я думав, що можна зробити набагато краще, я в цьому переконаний, але не думав, що можна зробити настільки гірше, як це зробив цей уряд. Тому в мене дійсно якесь таке трохи, ну, м'яко кажучи, розчарування цими діями. І, на жаль, я от згадуючи знову ж таки допис звільненого очільника. Приймемо телефонний дзвінок. Алло. Алло, да, здравствуйте. Здравствуйте. У мене такий к вам вопрос. Мене звуть Кирилл, я з міста Ніколаїв. Скажіть, будь ласка, не вважаєте ли ви, що тільки благодаря пониженій налоговій ставці можна привлечь інвесторів за границей, сделать более прозрачные условия для бизнеса в Украине и, как сказать, поднять нашу экономику. Спасибо. Вот у меня вопрос. А почему, хорошо, уряд Гройсмана, они не говорили никогда о снижении налогов? А этот уряд не говорит о снижении налогов как панацеи. Уже народ починає так шевелитися і говорити о зниженні налогу. Все-таки давайте відомо належне, що зниження ставки, ну, її назвали не те, що зниження, новою ставкою, єдиного соціального внеску, тому що це вона компіляція і сплати у пенсійний фонд, і інших виплат, це фактично було зниження. Частково зниження. Було, але не сработало. Але там було підвищення бази. Розумієте? Тому, якщо ти базу збільшуєш, то ти, відповідно, адекватно повинен зменшити і податкове навантаження, щоб номінально бізнес ти платив більше, щоб він не відчув тягаря цього. А якщо б відмінити взагалі ЄСВ на сьогоднішній день, до якої суми треба було б мінімальну зарплату підняти? Ну, скасувати зовсім ми не можемо, тому що все-таки ми соціально орієнтовані. Я розумію, лібералізм, лібертаріанство – це хороша річ, але куди ми подінемо 12 мільйонів пенсіонерів? Ви зараз догми сказали. Чому? Ну, тому що це дві не зв'язані речі. Ні, чекайте. Ми не можемо це... Це хороша річ, але, знову ж таки, я говорив про це, що в нас не приживається і не приживеться. Ми все-таки соціально орієнтована країна. І це треба зважати. Ми ж пенсіонерів не можемо кудись подіти. Ну, от опять вопрос. 28 років ми являємося соціально орієнтованою країною. Так, в результаті пенсія самая маленькая в мире, наверное. Ну, в Европе, ну так такие точно. Мы социально ориентованы. Да. Мы говорим, ну не надо поступать, как мы поступали 28 лет, давайте отрежем ЕСВ, давайте отрежем многие траты государства и сделаем минимальным государство и пойдем дальше. Я є і залишаюсь прихильником збільшення бази оподаткування через зменшення податкового навантаження. Оцей принцип має бути основним. Соціальна складова нікуди не подінеться. Є класичні непогані приклади розвитку економіки, як, наприклад, взяти Великобританію, консервативний реформіст. Він спрацював. Він
він фактично там і до сьогодні. Старт росту Великобританії прийшовся на період індустріальної революції. Да, 80-х. І на то время налогів практично не существовало. Ну, я ж про... знову повертаємося до і ніякої соціальної орієнтації в ті времена не було. Чоловік рождався в Великобританії, він мог умереть, нікого не цікавив. Не при этом Великобритания быстро прогрессивна. Я не є прихильником сліпого копіювання якихось досвідів. Я є прихильником брати до уваги досвіди. І не копіювати, а розробляти власні. Ну просто, коли ви сказали соціально орієнтовано, там по-англійськи, да? Соціальна орієнтація, вона возникла тоді, коли Великобританія стоїть на дуже високому рівні потреблення і производства. Ну, я не схильний до того, щоб нам відмовитися зараз від соціальних зобов'язань перед пенсіонерами. Я ніколи про це не говорив, говорити не буду. Ні, я не говорю відмовитись. Я говорю о том, що государство може себе дозволити сильно заботитися о гражданах, тільки знаходясь на високому рівні. Питання ж не в тому, можуть воно дозволити чи не можуть воно дозволити. Це є зобов'язання державы піклуватися. А що толку? У мене є зобов'язання там щось робити, да? Ну, у мене на це ні денег. У нашого государства, ну да, оно обязано, ні, ну, нет денег. Треба їх шукати, ну, врешті-решт. Треба ми говорим, а шукати може тільки до яйця і курки. А ми говоримо, а інвестиції пойдуть тільки, якщо здесь буде самое низкое налогообложение в мире. І ми оказуємося в якомусь капкані. Ні. Тому що база велика буде. Чим більша база, тим більше грошей, навіть при низькому податковому навантаженні. Ну, так правильно. Тобто, на перше, якщо у нас що більше буде... Ну, як то? Я ж зменшую податкове навантаження. Повернеться і дешева робоча сила, і зададуть інвестиції. При зменшенні податкового навантаження і збільшенні бази ви отримаєте номінально більше грошей. А ви считали когда-нибудь, до какого уровня треба знижати? Да, я говорив, я ж ще раз говорю, 25% навантаження на одну гривню. Не пойдуть інвестиції, тому що в Ірландію вигідніше, в Швейцарію вигідніше, ну, в Швецію вигідніше. В такому сенсі можна говорити задати інші офшорні зони, де взагалі... Звісно, ну, деньги текуть туди, де вигідно. Ми тільки що з вами об этом говорили. Якщо у нас буде 25%, не пойдуть деньги. Ну, справа в тому, що, наприклад, податкове навантаження, ті самі з Росії, вони набагато відрізняються від нас, але інвестиції набагато більше. Ну, навіть не в рази, та в сотні разів більше інвестицій. Ну, в сырьовий бізнес, це зовсім другі інвестиції. І, судя по всьому, у них та ж проблема, виводять і заводять обратно. А ми не такі. Але на душу населення ВВП втричі більше. Теж доконаний факт, і це є в звіті Милованова. Приймем дзвінок. Алло. Добрий день. Добрий день. Меня зовут Андрей, я из Киева. Я вот сегодня прочитал новость, что хотят ввести налог на перевод на карточки. 18% плюс 1.5%. Как вы думаете, не повлияет ли это на то, что люди не будут работать с карточками и кредит наличные за счет? Хороший вопрос. Могут ли ввести налог на карточные переводы? Вы мне отдаете какие-то деньги. Ну, решили мне помочь там и передали мне свои деньги, обложенные уже налогом. Такой а государство идеи, говорит... Такой идеи я не чув. Звичайно, допускаю все, тому що, наприклад, у Верховній Раді лежить зареєстрований законопроект про так звану податкову амністію, mm-hmm. да, навіть не легалізацію, а амністію, яка передбачає 5% від сплати всіх твоїх активів. Угу. Ну, цей документ, коли він з'явився в вересні місяці, він трохи так обговорювався в колах експертних, але за нього замовкли. А сьогодні про нього знову згадував автор цього законопроекту із «Слуги народу», який займається податковим законодавством, прізвище вилетіло з голови. Угу. Ну, настільки важливо. Тому я не виключаю, що такі ідеї хворі, да, дійсно, можуть зароджуватися в голові, так само, як, наприклад, у законопроєкті 1210 є така ідея, яка вже реалізована в законі, чекаємо uh-huh. лише на підпис, це щодо, якщо ви є контролером іноземної компанії, там така дефініція вводиться, uh-huh. то ви маєте сплачувати податки від тої частини, яку ви контролюєте в цій іноземній компанії. Хоча ви про це можете не знати. А uh-huh. податок дійсно 19,5%. Тому я не виключаю таких, вибачте, ідіотських ідей. Це сильно становить движення денег. Це воно вже зупиняє дуже серйозно, наприклад, постраждають першу чергу, це IT-галузь постраждає, uh-huh. тому що там найбільша частина саме таких іноземних компаній. І ви ще багато магазинів, які отримують налічні карточки, не показують ніяк обороти. Так, так. Тому що от і тому я, ну, знову ж таки, ну, це буде катастрофа. Я думаю, що ця ідея не приживеться. Комісія сьогодні є, вона з банками сплачується, це як, ну, нормальна історія. Ну, банки на сьогоднішній день починають задавати питання, якщо транзакції
повторяються? Ну, контролі, звичайно, що мають бути. Фінконтроль, фінмоніторинг, він нікуди не може подітися. Нам треба звикати до того, що фіскальне навантаження, фіскальне, ну, скажімо так, фіскальний контроль за нашими валютними операціями, він буде дедалі більше, більшим і більшим. Не тільки валютні, гривні. Я маю на увазі, перепрошую, всі, будь-яких валютних операцій. Тому що от свого часу я там вивчав трохи досвід, як, наприклад, започаткувати бізнес у Німеччині. То я вам хочу сказати, його там започаткувати, ну, трохи складніше навіть, ніж в Україні. Бо, наприклад, отримати ту ж саму послугу від юриста, який там легалізований, нотаріуса, який може реально посвідчити ваші документи, вам треба в черзі донестояти мінімум місяців 3. Ви не зможете прийти, як у нас, і отримати цю послугу миттєво. Ну, це всього лиш замедляє движення і товарів, і денег, і людей. Так, але в умовах, коли ринок перенасичений там фактично грошовою масою, яка легально там в абсолютній більшості, ну, звичайно, є тіньовий сектор, однозначно, працює, то там вигідно вести бізнес при рентабельності навіть, ну, не мені вам розповідати, в 3-5%. Хоча у нас, коли бізнес розуміє, що у нього рентабельність по року може вийти 3-5%, він навіть там... Різки більші. Навіть займатися нам цим нужна... не буде. Тройная наценка. Однозначно. Нас ну, а сейчас в современный мир работает с тройной наценкой. Тому... Иначе вы не доходите до укрупнения. От, так, але ми ж не говоримо, що всі, наприклад, хто є самозайнятими або організовують робочі місця підприємства невеликої кількості там, від 50 осіб, вони там ставлять за мету там, багатократне масштабування свого бізнесу. Як правило, вони задовольняються такими потребами на рівні виплати заробітних плат найманих працівників, сплати податків і забезпечення своїх необхідних там, витрат. Приймемо дзвінок. Алло. Здравствуйте, Геннадій Вікторович. У мене наступний вопрос. Возможен ли такой сценарий, что государство усилит финансовый контроль за транзакциями и установит еще больше налогового давления по причине недовыполнения бюджета, что средний малый бизнес еще сильнее уйдет в тень, чем сейчас, начнет вовсю использовать, к примеру, биткоины или наличный расчет, и к чему это приведет в долгосрочной перспективе? И может ли это позитивно повлиять на продвижение либертарианских идей 5-10? Так, а что это мне про либертарианские идеи? А, дело в том, что во всем мире нарастает все больше и больше контроль за финансами. Существуют договора между государствами, существует банковский международный мониторинг. И так как Украина присоединяется к Европе в этом мониторинге, и на самом деле у нас становится очень трудно... как отчитываться перед банками, потому что банки требуют отчетность за ваши финансовые операции. В банках задают вопросы, куда вы перечисляете, как вы перечисляете. Тут еще добавляются ограничения Национального банка, который не позволяет перечислять там больше 100 тысяч на сегодняшний день в инвестиции за рубеж. И это все замедляет движение денег на территории Украины. И, безусловно, вот мне сегодня сообщили интересную новость, что налоговая сильно прикрутила отмывку НДС, то есть цепочки начала преследовать и отсекать буквально. Вот к чему приведет это, мы посмотрим, потому что на самом деле очень много экономики, как раз то, что было в первой части, было в тени, и в том числе в НДС. Потому что отмывка НДС – это основной стратегический бизнес решал, или как они называют, схематозников. То есть все схемы строились на основе НДС. Вот прикрутили, потому что до этого люди не задавали себе вопрос, а что вы про налоги? Что там было, что про налоги говорить? При чем здесь налоги? Я ничего не плачу налогов. Да, какой да, НДС? Да. Я НДС не плачу. Я уже и чек тыкал в нос. Говорю, смотри, 20%, это ты уплатил. Все пошлины там, все ЕСВ там, вся зарплата там, и плюс к этому еще коррупционная составляющая. И вот сейчас, когда фискальная дисциплина увеличивается, люди вдруг столкнутся с тем, что они должны платить налоги. И в том числе их начинают сильнее мониторить. И тогда они скажут, подожди, а может надо снижать налоги? Звичайно. Потому что два параллельных мира существовало. Теневой, который, налоги, дай бог с ним, это у них налоги. Ми и другой, платимо, и другой официально белый. Да, буквально ми, кілька хвилин тому про це я згадував, що дійсно люди у нас не розуміють того, що треба платити податки, а за них, як правило, це робить роботодавець, закладаючи і в ціну послуги, чи в ціну товару. Такий є доконаний факт. Тому саме от, ну, той наступ можна десь там трохи вітати, коли сьогодні саме держава проявляє дбайливе ставлення щодо там моніторингу і фінансових операцій, і грошових коштів, але
Знову ж таки, ну не можна взяти і переламати ситуацію абсолютно до навпаки в один день. Це має бути поступальний рух. Наприклад, і стосовно того зменшення податкового навантаження, про яке я говорю, дійсно, можливо, треба було піти поступально, не в один день, а для розуміння того, що вивести все з цінії не вдасться. Яскравим прикладом, ну от я вже неодноразово там спілкувався з різними людьми стосовно того, що відбувається сьогодні на митниці, тому що саме митниця, імпортно-експортні операції, ну експортні вони мають трошки іншу природу, звичайно, а імпортний ПДВ, який сплачується до державного бюджету, це дуже величезна частина надходжень. Десь приблизно порядка 30-35% загальних доходів державного бюджету. І дійсно, у нас є серйозна проблема в останні півроки з роботою митниці. І через фактор зниження курсу долара, тому що це суттєво вдарило, але і через фактор дійсно неорганізованої роботи. Говорять так, що, мовляв, чорної контрабанди не залишилося. Говорю, хорошо, добре. Як тоді ви мені поясните те, що враховуючи курсову різницю, хоча б взяти за один місяць січня місяця, ми маємо недонадходжень близько 8 мільярдів гривень, на курсовій різниці, за офіційними даними, які сьогодні Кабмін озвучив, це приблизно 2,5 мільярди гривень. Я говорю в абсолютних цифрах. А куди ж поділися, говорю, 5,5 ще? І ще вопрос, а откуда беруться мобільні телефони на прилавках, які офіційно не заходять в Україну? Да, тому дійсно є дуже серйозна проблема в детінізації, але її не можна розглядати, ну, як, наприклад, якийсь один сектор. Це комплексна програма, в якій повинні, ну, в першу чергу, як на мене, приймати участь і фіскали, і правоохоронці. Ну, то есть, треба думати о стратегії, все-таки, а не о тактиці, як заявив президент. Однозначно. Ми переходимо до іншого питання. Стратегія якраз Кабінету міністрів по обеспеченню економічного росту. Я напомню, стратегія економічного росту України в ближайші роки основується на привлеченні інвестицій. Вот это і є стратегічна. Заявив міністр розвитку економіки, торгівлі і сільського господарства Тимофей Милованов. Деталі в нашому матеріалі. Перейти від економіки проїдання до економіки розвитку. Таку думку висловив міністр розвитку економіки та сільського господарства Тимофій Милованов. За його словами, уряд ставить перед собою такі цілі: за 5 років збільшити ВВП країни на 40%, створити понад 1 мільйона робочих місць і залучити 50 мільярдів доларів прямих іноземних інвестицій. Що нам потрібно перейти від економіки проїдання до економіки розвитку. Що це означає? На сьогодні у нас на 60% зношені основні засоби виробництва в країні. Для того, щоб нам їх доростити, наприклад, до 50%, там, до 48-45%, нам потрібно приблизно 50 мільярдів доларів інвестицій в наступні 5-10 років. А якщо ми хочемо дійти до рівня, там, наприклад, 35-38% зношень, то має бути всі 100. Чому 35-38? Тому що це рівень зношеності у наших сусідів, у Білорусі, у Молдові, у Словаччині тощо. І єдина галузь, де в нас рівень інвестицій чи рівень оновлення, осучаснення засобів виробництва відповідає рівню наших сусідів, це, на жаль, є тільки агро. Тільки в сільському господарстві у нас є достатньо інвестицій. Але нам потрібно ще більше для того, щоб досягти рівень Польщі, де, наприклад, додана вартість в 2 рази більше. А от найуспішнішими сферами української економіки є IT-сектор, аграрний сектор, хімічне виробництво та фармацевтика. Зокрема, в Мінекономіки серед факторів успіху IT-бізнесу виділяють сприятливий режим оподаткування, а для агросектору підкреслюють дешеву робочу силу. У нас є кілька секторів, які є успішними. Ми тут певні з них зазначили. Я хочу звернути увагу на IT і агро. Чим вони відрізняються від інших? Це два успішних сектори економіки, які спроможні вбудуватися в глобальні економічні ланцюги. Тобто і агро, і IT працюють з світовими клієнтами, світовими постачальниками, світовими замовленнями. І це звідти приходить і конкуренція, і навички, і технології. І таким чином ці галузі для нас є успішними. То ми хочемо масштабувати те, що було зроблено в тих галузях, на інші. Що там було зроблено? Інвестиції в людський капітал, інвестиції в основні засоби, а також торгівля, та? Міжнародна торгівля, інтеграція в глобальні ринки. Це важливо.
Ну вот вроде бы набор слов правильный, но стратегии мы не видим. Потому что стратегически министр экономики Милованов сказал примерно следующее. Я переведу на понятный язык. Нам надо развивать сельское хозяйство и больше обращать на него внимание. Ну и IT. Об этом говорят постоянно, все время забывая о том, а на чем зарабатывают самые успешные страны мира. Ну уж точно не на сельском хозяйстве. Потому что Соединенные Штаты всего лишь 1,5% населения работает в сельском хозяйстве и обеспечивают и себя, и соседние страны поставками сельхозпродукции. Кроме того, в составе ВВП сельскохозяйственной продукции крайне мало. То есть она не является драйвером экономики ни в одной успешной стране. Драйверами экономики являются финансовые услуги. Драйверами экономики являются в том числе новые технологии. И на сегодняшний день, если мы не будем говорить о финансах, если мы не наполним страну денег, в общем-то никаких улучшений не ждите. Потому что если министр экономики не говорит об обогащении людей, как люди будут зарабатывать много денег, как люди будут богатеть, почему вдруг инвестиции должны пойти в Украину, почему им выгодно идти в Украину. И вот об этом министр Милованов, к сожалению, не сказал ни одного слова. Они все продовжають бути нацеленими на сільське хазяйство. Трипольської культури. Я, ну, в принципі, не проти такого сценарію. І взагалі вважаю, що, наприклад, якщо поєднувати от те, що сказав Милованов, із тим законопроектом, який зараз розглядається в Верховній Раді, то напрацювання саме величезної стратегії реформування агропромислового комплексу, де і машинобудування, і технології, і фінанси, це все могло б дати серйозний поштовх. Як би ви поставили очередность. Чем первым заниматься и иметь главным приоритетом, а чем в последнюю очередь? Наукові розробки технологій в галузі агропромислового комплексу. На наукові розробки технологій потрібні гроші. 100%. Значит, ми першими должны заниматься деньгами? Так. Потому что у нас передача «Деньги говорят». Я не говорю. Ребята, мы связаны Национальным банком. Мы не можем свободно двигаться. Я розумію, але все ж таки треба було б знаходити сьогодні кошти для того, щоб забезпечити роботу науковців. З бюджету? Нету. Бюджет дуже маленький. У нас соціально орієнтована держава. У нас большой роздутий апарат. Я сьогодні посмотрел, ми, оказывается, тушки закупаємо для этого, как он называется, госрезерва. 3 года 5 їх храним в холодильнике, потом вибрасуємо в ринок. І опять закупаємо тушки. За умови бажання, да, робити те, що, наприклад, я говорю, кошти можна знайти в бюджеті. Це не мільярди гривень на першому етапі. Звісно, можна знайти і іноземного інвестора в науку, в нашу, можна було б знайти. Єдине, треба тримати людей тут на місці, щоб вони не їхали за кордон. Щоб знайти гроші в науку, необхідно знати, ну, допустим, у вас є мільярд доларів, треба розуміти, а куди ви в науку їх тикаєте? Ну, я кажу, треба розуміти, да. На жаль, цього розуміння, як на мене, сьогодні в уряду, ну, можливо, воно є, але вони про це не говорять. А здогадувати? Ну, это секретная информация. А здогадываться, я в этой части не хочу и не беру на себя такую ответственность. Но это причина как раз вот та и есть, что на самом деле они либералы, это правда либералы. Но либералом так был Янукович, и либералом был Ющенко. Они сказали уже, что они центристы. Ну, это те же самые либералы. Либералы, они хотят улучшить государственный организм, чтобы он лучше работал. І на самом деле кожен президент у нас був більшим лібералом, ніж предыдущий. Кожна ідеологія у нас повідує таку мету, абсолютно кожна. Єдине питання, чи достатньо у них розуму і інструментів для забезпечення цього. Ну, може ли Україна йти ліберальним путем? Ось це питання в економіці. В даному етапі, як на мене, ця ідеологія в Україні не прижилася. И оно не приведет к обогащению среды. А если мы будем по Миловану развивать сельское хозяйство, обращать на это внимание и на IT, то мы приведем к тому, что у нас население еще уменьшится вдвое. Він лише не говорить еще одну такую речь. С приводу населения так. Відъезд и слабка народжуваність – это два фактора основные. Ми еще не одну речь не говорить. Чому у нас, наприклад, основные засоби виробництва у сельском господарстве IT найкращі? Про що він сказав? Це ж не заслуга держави. Нет. Це заслуга приватного сектору, приватного бізнесу, який сам створив для себе і робочі місця. Да, їх не так багато в сільському господарстві. За умови височезної рентабельності він і зміг саме оновити засоби виробництва. Держава до цього не доклалася. Ну і треба не забувати, що весь IT-бізнес знаходиться в тіньовому якраз секторі. Абсолютно. Ніхто не платить повну зарплату. Але у законеному тіньовому секторі, який працює через третю групу фізичних осіб-підприємців. Дайте телефонний дзвінок. Алло, здравствуйте. Алло, здравствуйте. Меня зовут Андрей, Киев. Да. Хочу задать такой вопрос. Что вы можете предложить ФОПам
в связи с ужесточением их контроля и новым штрафом? Стоит ли людям менять форму предпринимательской деятельности? Или какой у них будет еще выход в такой ситуации? Спасибо. Ну, тут я вам скажу, что если вы очень маленький, то вообще не обращайте внимания на государство и не регистрируйтесь. То есть введите в наличности. Если вы чуть-чуть выросли, но тут уже каждый выбирает себе первую, вторую или третью группу. У меня, например, с арендой связано, я больше, мне выгодно в третьей группе находиться. Я плачу 5% со всех поступивших денег. Ну, вот это какой-то экспериментальный образец как раз системы 5-10. Ну, а дальше, если вы больше растете, тогда беда начинается. Потому что если у вас большие обороты, свыше 280 тысяч в год, по-моему, в долларах, я имею в виду, 7 миллионов гривен в год, то тогда у вас начинается беда, потому что переход на общую систему приводит к очень большой бухгалтерии, к НДСу, ну и ко всем прелестям контроля государства над такими крупными предприятиями. И поэтому на сегодняшний день налоги практически все стараются не платить. А если зарплату крупные предприятия платят, то тоже через ФОПы. Стараются платить. И поэтому народ выкручивается как может. Крупный бизнес имеет лучшие возможности выкручиваться, потому что он может у себя держать 2, 3, 4, 10 бухгалтеров, 15 печатей и, ну, и так далі. Так, так. Там... І офшори ще. Да, да. Я, чесно кажучи, на рахунок ФОПів був є і залишаюсь з позиції того, що навіть ті нововведення, які сьогодні там з законопроектами «Слуга народу» вже ухвалила, вони практично не вплинуть на роботу. Ну, приємно, що от для ФОПів третьої групи, я собі говорю, что очень даже неплохо, потому что 280 тысяч – это уже неплохая сумма. Да, и 5% тебя легализуют, оно дает тебе возможность. А ця вся істерія, яка розгортається довкола їх роботи, ну це швидше політика. Навіть якщо, ну звичайно, там був такий дуже неприємний нюанс, як на мене, стосовно використання РРО в мобільних додатках. Угу. Бо, мовляв, це платний додаток, за його обслуговування треба буде платити 1000 гривень, тут точно вийдуть відразу ФОПівці і не дадуть цього зробити. А якщо це буде зроблено, немає ніяких проблем. Тому що, ну давайте скажемо щиро, не було проблем і сьогодні у ФОПи з веденням касових книжок, необхідністю використання РРО для продажі підакцизних товарів. Це все, ну, звичайно, схема там дуже дурнувата, маю на увазі реєстрації РРО і так далі, звітності, але це все виконується. Якщо в цій частині буде спрощення, нам його обіцяють, то навпаки полегшать роботу ФОПам. Єдине, що є проблема у нас, це не кореляція цих двох видів оподаткування ФОПа і коли ти працюєш на загальній системі оподаткування. Отут дія контрагентів, як правило, наражається на купу проблем. Да. Тому нам треба думати, або ми всі просто ныряємо в ФОПа, або переходимо на загальну систему оподаткування. Ну, даючи можливість мінімальної сплати податків або зовсім не сплачувати для самозайнятого населення. Но при этом надо понимать, что существование нескольких систем налогообложения позволяет крутить этими системами как только можешь. Потому что в семье у вас может жить один ФОП, так. Если достиг 18 лет, то может и два ФОПика. Вот, плюс жена обычный предприниматель, плюс вы необычный ФОП другой группы. Абсолютно. И поэтому это позволяет людям крутить налогами как угодно. Это приводит к тому, что люди живут в нечестном двойном пространстве. И вместо того, чтобы заниматься изобретениями, что-то придумывать, заботиться о качестве товара, продвигать его на рынок, искать привлечение денег, мы занимаемся бухгалтериями. У меня, я вам скажу, открою честно, у меня два бухгалтера. И это уже давно, потому что когда-то было четыре бухгалтера. Чуть подсократился два бухгалтера. И без двух бухгалтеров я ничего сделать не могу. Потому что слишком много бумажек, которые надо писать. Горы. И поэтому вот это все и останавливается. Мы когда говорим, мы обсуждаем, что надо сделать в Украине, вот чтобы люди понимали на простом языке, это свободное передвижение денег, товаров и людей. И этот фактор должен быть как бы краеугольным в голове, когда вы оцениваете выступление того или иного политика. Вот с точки зрения свободы передвижения товаров, денег и людей, как раз Милованов ничего и не говорит. Ну, він не говорить, тому що мені схожа ця презентація, так само вона класна, я говорю, вона мені сподобалася. Ні, оцінка ситуації. Да, так само, так і як і була презентація Гончарука, програма, коли він заявляв її у вересні місяці. Він чітко і правильно вималював пріоритети і цілі. Правильно, абсолютно, в класичній моделі управління урядом. Так, так робить весь світ, так і зробив він. Єдине, не сказав, як. Да. Тепер дай запитання, ну вже півроку пройшло, як ти це будеш робити? Та саме тут і ситуація з Мілованим, тому що все це виглядає дуже райдушно, але що за цим практично? Цифри хороші, 50 мільярдів прийде. Звідки? Як? Дороги построю. Ще один такий момент. Коли ця фраза прозвучала з уст Зеленського, у мене таке було враження, що я очувся, ослухався.
Як може бути так, що тобі представляють, ну, вибачте, чувака, я по-іншому сказати не можу, чи чувіху, да, яка буде за тебе рішати ці питання везде, в судах. Ну це так виглядає, це маячня повна. Як, чому я плачу повністю податки, так? А той, хто прийде з більшими грішми, він може менше платити податків. Ну це маячня, це просто несправедливість, яка буде породжувати те, що бізнес іще далі вітчизняний буде заходити в тінь, взагалі нічого платити не буде після таких заяв, а іноземці прийдуть і будуть розуміти, що їм або порішають, або вони все заберуть. А так як вони не можуть врати, як українці, то вони подумають, ми платимо налоги, а українці не платять налоги, тому що українці привикли жити в зазеркалі. І на самом деле, от у нас много смотрят нас пенсіонери, от іменно пенсії маленькі, тому що ми знаходимося в зазеркалі, ніхто не платить налогів. Или очень мало людей, или очень мало компаний, которые платят налоги. Как правило, эти компании разоряются постепенно. Потому что если вы платите все налоги, то вы разоряетесь. И о том, чтобы абсолютно дать возможность честно работать на территории Украины, честно, потому что здесь вот важно, что... А есть ли возможность честно работать? Если нет возможности честно работать, то оправдано. Фіскальне навантаження таке, ну, дійсно, вам з власного досвіду скажу, що якщо ти працюєш абсолютно в білу, то підприємство справді не виживе. Ні одно не виживе. Не виживе. Це, ну, доконаний факт. Навіть і серед тих, хто займається малим бізнесом, працює на спрощеній системі оподаткування, фізичні особи-підприємці, і там намагаються уникати сплати податків. Тому що наймані працівники, в першу чергу, це величезне податкове навантаження для того, щоб їм виплачувати в білу зарплату. Хочете, щоб, от держава, ви хочете, щоб показати вам білу високу зарплату? Знизьте податки мінімум вдвічі. Знизь. Я спрашивал у работников, хотите ли вы получать зарплату полностью, которую я вам плачу в белую. Нет, они отказались, потому что мне пришлось бы 40% у них отобрать денег. Так. Они говорят, зачем? Да, плати мне 1000, а не 600. И пошла нафиг держава. Очень так патріотичний подход, ну, к своїй сім'ї. Але це правда. Це правда. Сьогодні так абсолютна більшість найманих працівників розмірковують. Вони навіть не говорять про те, коли їм пропонують або офіційне працевлаштування, або ні. Говорять, та мені байдуже, мені головне, щоб зарплата була. А пенсія? Та кожний думають. Нема усвідомлення цього. Тому... Ну, тому що вони бачать, яку пенсію отримують нинішні пенсіонери. Так, але і на неї розраховувати. Але ж, звичайно, що треба, ну, в цій частині, щоб і уряд працював. А і, згадуючи про пенсії, остання заява, яка була озвучена, я вважаю, що це ідея Гончарука, вона прослідковується і в доповіді Мілованова стосовно підвищення середнього віку проживання людей. Є ідея в «Слуги народу» підвищувати кожного року пенсійний вік, бо не вистачає грошей в пенсійному фонді. Їх завжди там не вистачало. Завжди. І електорально це може убити «Слугу народу». Ну, воно швидше за все так і буде, тому що вони думають тими категоріями, якими думали попередня влада. Ці невдалість цих такого ходу мислення вже показала себе. Вони втрачають підтримку людей. Тому я не бачу перспективи в цьому сенсі взагалі, ну, відсутності навіть цієї стратегії. Я не можу сказати, ну, що вона є. Ну, тому що, судя по всьому, вони такі... дріфують в сторону того, що діяло Порошенко. Однозначно. Це продовження. Ще продовження. Ще більше навіть. Фіскальний тиск збільшується. Ну, на самом деле, ми з вами в дилемі знаходимося. З одної сторони, я часто говорю противоречивые речі, що я приветствую, що делается в турборежимі. Там, закон о землі швидше приймається, там, хоча затянули. Розпродажа госпредприятий, які готуються. Тобто, многие вещи вроде положительні. Делается. Но с другой стороны, видно, что недостаточно, и видно, что на этом украинцы не разбогатеют. Я честно вам скажу, на рахунок цих інструментів, моя позиція є, була і залишається. З чого треба взагалі було почати працювати, це з написання нового податкового кодексу. А він написан. Де? Везде. Везде, але не в Верховній Раді. Він написан, він має бути дуже простим. И понятно. Абсолютно. Потому так. Что на сегодняшний день надо еще людей приучить платить налоги самостоятельно. Приучить ежегодно писать декларацию. Цього не можна зробити, звичайно, за один день, але якщо б хоча б менші податки вони платили, то вже більше ймовірність того, хоч якась частина б їх би сплачувала. То есть это надо взорвать сознание людей, потому что люди часто даже не задумываются об этом. А если мы будем взрывать сознание людей, не будет электоральной поддержки. Треба приносити себе в жертву, але ця влада не готова принести себе в жертву електорально. Це точно. Раз вони почали дріфувати до центризму, тому що первоначально власть заявила про те, що вони ліберали. О, лібертаріанці. Зовсім лібертаріанці. І я був удивлен, тому що я слышу і слушаю, вони говорять, ми лібертаріанці, тому що президент сказав. А коли я починав задавати питання про налоги,
аналогию либертарианцы собираются снижать, они говорят, аналогии не главное. Аналогии здесь ни при чем. И я долго думал, а почему они так говорят? А потом понял, многие сидят на грантах, а грантоеды налогов не платят. И поэтому им налоги ни при чем. А то, что он ходит в магазин, покупает и всю налоговую эту систему поддерживает, но я больше покопался, я нашел, что эти налоги не доходят до государства. Потому что люди думают, ну ладно, я заплатил, государство будет. Но там уже включается казнократство, отмывка, схематоз. Частині ще одна така просто ідея фікс, як на мене, і вона подається як догма, що безнальні розрахунки, вони є 100% сприянням детінізації економіки. Так, але це маніпулятивна дефініція, тому що вони лише один з інструментів, які можуть мінімізувати тіньову економіку, тіньовий сектор. І то в невеликій частині. Тому що, ну правильно ви помічали, якщо ви навіть карткою розраховуєтеся, це не означає, що з цієї суми, що яку ви заплатили, попало... що ви попали це в суму оподаткування. Приймемо дзвінок. Алло. Алло, добре, да? Вікторович. Да. И Валерий Клочок, хотел бы вас тоже поприветствовать. И у меня к вам такой вопрос. В общем, хочу поблагодарить в первый, значит, раз, что за то, что вы несете эту идею в массы, за то, что вы не останавливаетесь, и надеюсь, что все-таки народ проснется. И у нас идея эта прорастет. Вопрос, собственно, такой. Что должно произойти, или сколько времени должно произойти, чтобы... эта идея 5-10 была внедрена в Украине, и такие, как слуги народа наши, поняли, что хватит вывозить уже капитал своих детей и деньги с этой территории и построить страну для себя. Построить Манхэттен здесь и лучшие магазины, всякие торговые центры, чтобы была здесь активность. Спасибо. Хороший вопрос в том плане, что тысячи лет на территории Украины не приживается нормальная плотность населения, не идут сюда деньги, отсюда вывозятся ресурсы, ну, там тысячелетнее зерно, руда и женщины. То есть традиционно идут в Европу. На сегодняшний день, если раньше в виде рабов вывозили, то сейчас добровольно едут, такое добровольное рабство. И не зажигается как бы настоящая цивилизация. Для этого достаточно из космоса посмотреть на землю ночную, да, европейскую, и мы видим, где наибольше горят. И как раз страны, которые там... Бенилюкс, Британия, горят больше всего. И горят, это значит, туда идут люди на свет. То есть они хотят жить там. Плотность населения там на порядке выше, чем у нас. А территория Украины остается темной. И это тысячи лет. И вот получается правильный вопрос, а что же должно произойти, чтобы люди поехали сюда, чтобы мы горели, как Европа? Немає, в моєму розумінні немає такої пігулки, яку з'їв би, в себе відбулося однозначно. Навіть от зміна влади, вона показує, що це ще ну, не такий швидкий процес. Заяви кандидатів на посади президентів, народні депутати звучать просто геніально. Вони легко сприймаються людьми, люди йдуть за ними, голосують. Зверніть увагу, нам обіцяв Зеленський купу всього, люди просто встроєними колонами пішли на виборчі дільниці, проголосували. Ні в кого навіть не виникало сумніву в тому, чи легітимний Зеленський, чи ні. Так, але з тих обіцянок, що були сказані, то ну, нічого нема такого, щоб корелювалося із навіть хоча б не те, що говорю вже з ухваленими законами, а з законопроектами. Тому що ті законопроекти, я от пригадую вересень місяць, кінець серпня, коли з'явилися врешті-решт документи в парламенті, тому що до цього не було що аналізувати, я собі зробив реєстр перших зареєстрованих там 80 з лишнім документів і почав їх опрацьовувати. То я просто дивувався, як речі, які там, я не маю переконання, що багато хто робив так, як я. Бо люди, як правило, вони схильні сприймати інформацію швидко з засобів масової інформації, а де не всю правду їм говорять. А правда криється в деталях. І от саме от ну, якщо ми зараз утягнемо всіх в деталі, то ми потеряємося. На виході, а підемо з кінця. Давайте от правильно. Так от я ж говорю, і от ті законопроекти, про які я дивився, то вони ніяк... Який ВВП має бути України, щоб вона горіла, як Європа? ВВП на душу населення? На душу населення. От, а це вже як на мене... Це як мінімум 50 тисяч доларів. Як мінімум, так. Як мінімум, на душу населення. Тобто, а працюючий чоловік має виробляти продукцію десь на 100-150 тисяч доларів. Як мінімум, так. Так же? Так. То есть мы, ну, это же легко посчитать и вам, как экономисту, да? Дальше, раз у нас должен быть такой ВВП, мы умножаем на количество населения, то мы получаем цифру в триллионы.
Звичайно. Тобто в Україні должно бути ВВП трильйони. У нас на сьогоднішній день там 130 мільярдів доларів. За скромними підрахунками. 2 трильйона треба. Теперь вопрос, как со 130 миллиардов прыгнуть на 2 триллиона? Ну, звичайно, що швидко стрибнути не вдасться. Це а ми зараз не о швидкості стрибка. Ну, людина потому що запитує, правильний що вопрос триллион. Був задан. Що должно произойти сьогодні, то есть імпульс, сьогодні, щоб достичь, допустим, через 5-10 лет, вот, ну, даже это невозможно, достичь этих параметров. Змінити правила гри. Абсолютно. Змінити. Причому не на європейський. Ні. Как показывает практика. Потому что если мы должны, люди должны понимать. Мы, конечно, приветствуем наш ход в Европу, да? Но если мы будем идти сегодня, путем сегодняшней Европы, мы будем оставаться темной территорией. Треба брати досвід і переймати його, але не копіювати. Тому що треба дивитися. У нас, ну, як на мене, є унікальний потенціал, все-таки я схиляю до того, це земля. Дійсно. Вона повинна отримати нове дихання. Такої землі, як у нас, немає ніде. І мене... Ви на автоматі це говорите? Ні, не на автоматі. Така земля є в Ростові-на-Дону. Така земля є. А образець в Парижі не українська земля храниться, а якраз земля оттуда. Все рівно, я вважаю, що наша земля вона найкраща, тому що ми можемо з неї зробити 2-3 трильйони. Це дуже патріотично звучить, але діло в тому, що у нас зона ризикованого земледілля. І тут ніколи не будуть некоторі культури рости, такі як виноград, які дають цінність землі. Вони будуть все одно рости в горній місці. У нас сьогодні, якщо згадати знову агропромисловий комплекс, ну, точніше, перепрошую, не комплекс, а товариство сільськогосподарське з обмеженою відповідальністю, переважно більшість така форма сьогодні господарювання, які обробляють десятки, сотні тисяч гектар, при заявленій статистиці рентабельності вирощування основних культур від 30 до 60%, це теж Комстат. Этого недостаточно. Ні. А насправді то рентабельність не така, вона майже в 10 разів більше, порядка 300%. За рахунок чого відбулося оновлення основних засобів в сільському господарстві? При рентабельності 30-60 цього в житті було. За счет дешевішої в мірі оренди, тому що у нас мораторій на землю, люди недополучають за оренду землі. За счет того, що нет налогообложення в сільському господарстві вообще, практически нету. Останні 2 роки лише є. І за счет того, що огромні землі достались людям, які за них нічого не платять. Тому і є створені всі достатні умови для того, щоб був серйозний поштовх. Є. Єдине, для того, щоб зарабатували латифундисти. Но является ли это драйвером экономики? Потому что для меня, как для городского жителя, мне совершенно все равно, сколько латифундист зарабатывает. Це засіб виробництва. Якщо у тебе є засоби виробництва, це засіб виробництва, в моєму розумінні, тоді ти можеш щось зробити. Ти ж не можеш з повітря щось зробити. В странах Бенілюкса сільське господарство займає 5% ВВП. А Нідерланди є першою країною фактично в Європі по експорту сільськогосподарської продукції. Процентах. В процентах это будет те же 5%. Потому что в Нідерландах остальное совершенно другие отрасли задействованы. Вот в чем проблема. Объявлять драйвером самую низкодающую к ВВП отрасль – для это нонсенс. України в нынешних умовах це могло б стати поштовхом. Почему? Ну, как это решает вопрос меня, городского жителя, который ведет бизнес в городе? Вас особисто це стосувалося б таким чином, що люди, які працюють за кордоном, масово почали повертатися б додому. В сільське господарство? В тому числі. Ви шутите? В переробну промисловість. Діло в тому, що при розвитті, ви ж говорите правду людям, при розвитті сільського господарства – це механізація. Это новые технологии. А значит, население в основном не нужно будет в сельском хозяйстве. Переробная промысловость. Переробка. Но это мы сейчас так говорим. Так. Она, возможно, будет появляться. Но это будут скорее заводы, автоматы. Потому что в мире на товарных, на товарах приклад уже Китаю. Мало зарабатывают. Вы правильно сказали. По статистике 30-60%. А в той же самой IT-сфере это в 3-4 звезды. Ну, это же абсолютно разные секторы. Конечно, можно сравнивать АПК так, и но сравнивать IT. Кто должен быть драйвером? А машину в самом начале мы говорили, драйвером должна быть, скорее всего, банковско-финансовая система. С освобождения денег надо начинать. Ну, то есть, условно говоря, наполнить бассейн водой, факт. Деньгами. Я розумію, це доконаний факт, але ж, що гроші треба в будь-якому випадку. Ну, так для я ж говорю, правительство ставит, мы же сейчас о чем говорим, о стратегии развития. Если мы ставим стратегию развития самую нижнюю отрасль, потому что сельское хозяйство все равно нижняя отрасль, следующая идет там промышленность, следующая там банковский сектор. У вас дуже високі вимоги до цього уряду, пане Надіжню. Вони так не можуть відповідати. Ну, не знаю. Я хотел бы, чтобы уряд начал говорить идеями. Сегодня у нас был в гостях политический эксперт, политический экономический эксперт Валерий Клочок. Спасибо. И вам дуже дякую.